Морський термінал «Нікатера» оголошує про початок конкурсу на кращий проєкт благоустрою скверу в Корабельному районі. Майже 20 років в одному із дворів по вулиці Корабелів, 2, стоїть занедбане ігрове містечко, котре раніше було чи не кращим у місті. Усі ці роки діти грають на руїнах, що лишились від колишнього величного замку із лицарами на вході. Катерина нині мама 4 дітей. В цьому дворі грала із 2 років. Жінка добре пам'ятає, як тут було раніше. Городок був красивий. Внутрі стояли домики на куриних ножках, дерев'яні були. Тут на вході стояло 2 великих солдата, огромних, лазили по ним, теж крепкі. І ще внутрі тут було дерево, теж металічне, і голова. Ну, це голова, як би я ж вже говорила, що знаходиться на Людмілі, там, де бар. Те, що не розтягли кмітливі місцеві жителі, із часом почало руйнуватись. А дехто не соромиться використовувати майданчик за колись міцними стінами у якості вбиральні. Очистити територію від сміття, засадити нові зелені насадження поруч і повністю відновити казкове містечко взялось товариство з обмеженою відповідальністю «Морський спеціалізований порт Нікатера». Зараз підприємство оголосило серед жителів міста конкурс ідей на облаштування цієї території. За це час необходимо будет предоставить эскизные проекты, в которых может поучаствовать, в принципе, все желающие, как профессиональные архитекторы, художники, дизайнеры, так и общественники, и любой, кто умеет красиво рисовать, у кого есть фантазия. У конкурсі можуть взяти участь всі бажаючі. До речі, переможець, що запропонує кращу ідею, отримає грошову винагороду у розмірі 5000 гривень. Головною ж винагородою для дітей стане відновлений майданчик. Я хочу, щоб тут була площадка дитяча, щоб я змог постійно з друзями виходити і грати. Щоб тут було весело, щоб тут був великий городок і в ньому було багато приключень, ну, типу такі коридорчики, і там в кожному коридорчику там рицарі стояли і всі остальні. Конкурс розпочинається з 25 жовтня. Адміністрація Нікатери запрошує усіх бажаючих взяти в ньому участь. Ескізні рішення благоустрою скверу та пояснювальні записки з обґрунтуванням основної ідеї приймаються до 31 грудня поточного року у друкованому та електронному вигляді за адресою місто Миколаїв, вулиця Айвазовського, 23, та на електронну пошту office@ravlik.nikatera.com.ua. Контактний телефон 67 08 60.